Більше як 15 аварій за день. Таким стало 1 листопада у Дніпрі. У дорожньо-транспортні пригоди потрапили мікроавтобуси, легкові автомобілі та вантажівка. В останньої відмовили гальма, і вона покотилася, збила електроопору, світлофор, рекламний щит. Чи є жертви в усіх цих аваріях? Анастасія Клімович побувала на місцях зіткнень. Усі деталі у її сюжеті. На перехресті вулиць Воскресенської і Святослава Хороброго у ДТП потрапила фура. Їхав зі сторони Леніна, не справився з управлінням, змінив напрямок руху, задів автомобіль, зеркало збив. Соответственно, далі вправо руля зробив, говорить, утверждає, що відказали тормоза у нього. Намагаючись зупинитися, водій збив електроопору, світлофор, заїхав на тротуар і врізався в рекламний щит. Після цього лопнуло переднє колесо і машина нарешті зупинилася. Від удару автомобілю відірвало бензобак і вулицю залило пальним. Очевидці кажуть, гуркіт був страшенний. Такое ощущение, что упала, я не знаю, ну тонна, наверное, вот металла просто на пол. Я уже видела, когда он просто спикировал вот так вот сюда и сбил вот этот вот бигборд, да, большой. То есть посыпало стекло, какая-то жидкость потекла. То есть когда мы подошли, водитель просто в панике выбежал, посмотрел. То у пригоді ніхто не постраждав, а от одного з учасників аварії на набережній Перемоги забрала швидка. Прибывши на место, мы установили, что три автомобиля были участниками дорожно-транспортного происшествия. На данный момент известно, что одного участника забрала карета скорой помощи, а остальная информация после прибытия следователя. Аварія сталася неподалік від Інституту фізкультури і спорту. За словами одного з учасників пригоди, винуватий в усьому автомобіль охоронної фірми. Він рухався у середньому ряду. Водій не помітив машини, що повертала ліворуч, і не загальмував вчасно. Від удару один легковик занесло на клумбу автосалону. Другий ж закрутило так, що він зачепив автівку на зустрічній смузі. Toyota Corolla стояла в левом ряду на повороте, на розриві. Ну і тот провтикал, ударил, б'є її розворачує і мене цепляє по ходу со второй полосы. 3 метра 30 меня протащило, и всей стороны у меня нету полностью. Вся левая сторона у меня полностью ушла. До цих аварій вранці в Дніпрі сталося ще 5. 3 зіткнення з мікроавтобусами на Слобожанському проспекті, вулицях Столєтова і Січових Стрільців. А неподалік від центрального ринку стукнули іномарку. Винуватець з місця події поїхав. Постраждалих немає. Ще одна аварія трапилася на вулиці Моторній. Анастасія Клімович, Євген Дрозд, Віталій Правдюк. Деталі.